Так, у День українського добровольця учні гімназії села Грабовець зустрічають бійця 44-ї артилерійської бригади Миколу Дороша. Чоловік приїхав з фронту в коротку відпустку. Перед тим, як знову вирушити на війну, розповів школярам про бойові будні. Де я ще в 15-му році став добровольцем разом з своїм сином. І сьогодні ми продовжуємо ту війну, яка прийшла до нас дуже спонтанно, розумієте, і мусимо захищати нашу землю. У 2016 році Микола повернувся з АТО і пішов на вибори. Сюди, село Грабовець, Білоскірка, мене обрали старостою двох сіл. Працював на тій посаді, поки в 22-му році, 24-го числа, наш сусід не пішов повномасштабною війною. І ми з сином зразу 25-го числа, ми вже були на воєнкоматі. І 25-го числа вечором ми вже були в 44-й бригаді. Приїжджаючи у відпустку, Микола завжди приходить до свого кабінету в Старостинському окрузі. Поки він воює, його обов'язки виконує діловодка. Приходжу і інтересуємося, спілкуємося. Так що стараємося говорити про села і виконувати, і рішати всі проблеми, які є. Поки Микола у відпустці, його син Олег продовжує боронити Україну. Боєць каже, хвилюється за нього, тому думками завжди на передовій. Мене мусить тягнути, тому що в мене син там залишився, я їду до нього. Я мушу бути з ним. В юності Микола був футболістом, грав у Ниві, згодом став тренером. У Грабівці зібрав футбольну команду та облаштував стадіон. Після війни планує далі розвивати спорт у громаді. Я думаю, що та іскорка все одно є футбольна, що хочеться для того, щоб в селі був розвинутий спорт, а тим більше футбол. І я думаю, що якщо все буде добре, звісно, будемо продовжувати грати. Це для наших людей стимул для того, щоб люди приходять і дивляться хороший футбол, зустрічаються, спілкуються. Це велике. Микола каже, вірить у перемогу України. Я не вірив, то я б не йшов на цю війну. Не знаю, як воно було. Ми всі віримо, не тільки я, в цю нашу перемогу. По-любому, що ми переможемо, але би хотів сказати, щоб ми всі були разом, розумієте, об'єднані, щоб Україна була один за одного. Тому що якщо один до лісу, другий до бісу, дуже нам важко воювати і захищати нашу державу. Я вірю в перемогу і я впевнений, що ми переможемо. Військовослужбовець розповідає, більшість бійців його дивізіону – це добровольці. Я пишаюся добровольцями, тому що це люди, які дійсно патріоти своєї батьківщини, які пішли, незалежно від якої ситуації, вони пішли захищати свою батьківщину. І користуючись нагодою, хочу привітати їх всіх з таким величним святом і побажати їм всім, щоб вони додому повернулися всі живими. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.